час все одно не відновлюється в концесії, тому ми не можемо з моєю змови читати, що відповідь вертає той чатик. Ага, я теж не хочу. Я в такому случаї зерно. На Майдані є квіти, вставлені в забор з червоними стрічками. Люди співчувають, що вчора тут пройшла. Хто не з нами, то проти нас. Ми не можемо засвідчувати, що включають в ефір, бо не є підтверджена інформація, але ви можете зв'язатися з нею, громадяни. Спільно. Я поговорю з вами і тоді залишайся тут. Я розумію. Ну, ви не будете заперечувати, що у вас інформація подається трошки, я не кажу, що це РТР чи що, ну, в РТР взагалі передали, що вчора всі була підтримана. Я зрозумію, ну, треба ж мати свою позицію також. Ну, Інтер, ваші рівні тара хочуть жрати бутерброд з маслом і фігурой. Одна. Поэтому ніколи не буде у вас нормально. Інтер, Фіртеша, так що... Понятно, за кого они будут. Що ви сьогодні вночі робили? Це все вже бачили. Щоб мужчини плакали. Та ладно, виновників немає. Виновників немає! Дайте хоч глянуть в очі цим хлопцям, га? Орли,
На крові будемо кататися. Повзайте на новий. Нормальні люди. Ах, вивезли, а будете вже прокляті до цього покоління. Але вони що, винні? А хто винний? Якби він не винний, він би туди стояв. Він не стояв, він би положив і пішов. Що, в армії? В армії вони. Якщо мені завтра скажуть, у хліб ложить яди, до що я буду ложити, через звернути піду. Ви не плутайте нас і... Не путайте. Вони ж таких і ставлять. Вони самі ж отих. А таких, як вони побили, то кров і голови порозбивали. Оце треба, щоб зараз було нас мільйон, і ми б їх зразу уразу вже. Буде, і вони всі зняти, сфотографіровані. І переб'ємо всіх, йобані. Сволочі. Дітям голови порозвалювали. Де ваша совість? А то не вони ж. Такі, як вони, бляді. Що ви робите? Для чого ви це робите? Перейдіть до сторону народу. Вони захищають від бандитів. Зараз спробуємо прибутнути до населення, можемо побачити чат.